Шановні старокостянтинівці, жителі району, хочу вас завірити і сказати, що за кошти міського бюджету вже придбано медикаменти і обладнання на понад 3 мільйони 300 тисяч гривень. Плюс на первинну медицину ще придбано автомобіль 1 мільйон 200 тисяч гривень. І того ми бачимо, яку суму вже міський бюджет виділив на охорону здоров'я. Плюс ноутбуки, тобто комп'ютери і принтери, ще 300 тисяч гривень. Це значні кошти, які сьогодні вже місто профінансувало. Медпрепарати, засоби захисту, техніку, оргтехніку і так далі. Так що ви отримали все це і маєте чим вже. Дякую. І медичну техніку, особливо дороговартісні апарати для штучної вентиляції. Так. Це дуже потрібно. Все. Тому інформуємо вас, і щоб ви знали, що, не дай Бог, захворіли, що є препарати медичні, є відповідне обладнання для того, щоб надати відповідну медичну допомогу.